кінець літа всі хочуть досить наплаватися та поніжитися у прохолодній воді. На заборону купатися у певних водоймах людям просто начхати. Тож львів'яни навіть без задньої думки залазять у озера, непридатні для плавання. Саме з дна таких водойм рятувальники дістають найбільше потопельників. Щоб дізнатися, чи дотримуються галичани правил поводження на воді, наші журналісти разом із надзвичайниками відправилися у рейд озерами Львівщини. Рейд забороненими для купання озерами Львівщини. Рятувальники людей не штрафували, проте проводили роз'яснювальні бесіди. Усе для того, аби зменшити кількість смертей на водоймах області. Адже, як кажуть у народі, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Знаєте, хто тоне? Оці, що горілку п'ють, оті, що там мусори, оце, що тут розкидано, вони й тонуть. Я би не сказав, головна причина ця. Люди не тонуть. Але повірте мені, що є дітки, які тонуть, які не споживають. Ви знаєте, якщо ми будемо орієнтуватися на ненормальних, то взагалі ніде плавати не можна. Не тому, що озеро погане, не озеро ж топить. На Львівщині є майже 400 озер, а купатися можна тільки в 23 з них. Адже інші водойми не пристосовані для плавання. На Ясницькому кар'єрі купатися категорично заборонено. Адже ці водойми технічні. Тут видобувають пісок. Проте аж три чистих, теплих озера так і ваблять шанувальників водяних процедур. І те, що тут небезпечний рельєф дна, немає поруч рятувальників та спеціальних відпочинкових зон, не зупиняє людей, які хочуть гарно відпочити. Проте гарно не означає без. Безпечно. Немає офіційних пляжів, де був би рятувальник, якісь там кабінки, облаштовані місця. У нас завжди ці всі пляжі стихійні. І людина за свою безпеку сама переживає. Люди ж, які часто приїжджають сюди покупатися, кажуть, на цих водоймах на вихідних і яблуку ніде впасти. Тому стараються відпочивати тут тільки в будні. Та аби їхній відпочинок був більш комфортним, хочуть, щоб тут облаштували пляж та все ж дозволили плавати. Платити за відпочинок готові. Якщо б реально прибирали, напевно, було б нормально, але як тільки тут почнеться щось нормальне, тут буде стільки людей, що ми просто тут собі вже не зможемо нормально, гарно відпочити. Тут от класно тим, що тут дика природа. Та саме на диких місцинах найчастіше топляться люди, адже на таких озерах небезпек море. Це технічні водойми, де видобувають пісок. На сьогоднішній день в технічних водоймах законодавством України заборонено будь-яку відпочинкову діяльність. Однак завдяки безгосподарності власників цього об'єкту, відсутності певної охорони, ми стали свідками того, що люди тут відпочивають. На Ясницькому кар'єрі працює тільки один охоронець. Поспілкуватися з власниками цього об'єкту, аби все-таки довідатися, чому озера не охороняють належним чином, нам не вдалося. Тому ми продовжуємо рейд. Завітали й на так зване Яворівське море. Тут люди також, попри заборону, купатися не перестають. Ніхто нічого не розказує, ніхто нічого не показує. Вони не знають, куди можна запливати, буйків не встановлено на воді. Так що тут порушуються всі правила, які можна на воді. Загалом тільки за цей рік на Львівщині пішло на дно майже 5 десятків людей. Шестеро з них – діти. Андрій Дідовудюк, Віталій Ільчишин. Правда тут.